6 червня журналісти України відзначили своє професійне свято. Його започаткував перший президент України Леонід Кравчук у 1994 році. У сучасному світі важко уявити суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти. Тож давайте спитаємо у дніпрян, яким має бути журналіст у їхньому розумінні, та чи змогли б вони працювати у ЗМІ? Опрятний, розумний, розмовляти українською, російською, англійською мовами і правдивий. Оце основне. Ви б змогли б працювати у ЗМІ? Ой, мабуть, ні. А чому саме? Ну, дуже справедливо і думаю, що ну, було б багато проблем. Давайте я вам не буду відповідати. Чому саме? Наверное, разговорчивый. Да. Чтобы так. Умный, скорее всего, чтобы мог поддержать любую тему разговора. Я думаю, этот человек должен быть не заангажированный, должен быть нормальный, адекватный. Вы знаете, в СМИ я как бы... Не знаю, это очень специфическая профессия, как бы в СМИ снимать и работать. В принципе, как бы весело. Конечно, можно. Журналист, ну, ответственный должен быть, обманывать не должен. Как-то должен реагировать на любые ситуации и все быстренько решать проблемы. Таким, как вы, примерно. А каким это самое? Ну, таким молодым, уверенным в себе, ну и симпатичным. Ну, я даже не могу однозначно ответить. Но обязательно должен любить страну, в которой работает, быть объективным и честным. А чи могли б ви працювати у ЗМІ? Нет. А чому? Не соответствую этим качествам. Живым. На вас похоже. Ну слухайте, ну тут є два підходи. Персональний і такий міжнародно правильний. Ну, тобто, згідно міжнародного правильного, він має бути, типу, незаангажований і безпристрасний. Тобто, я передаю вам конкретно, я бачу сіру машину, яка стоїть і мокне під дощем. Ну мені здається, що це об'єктивно недосяжна взагалі величина. Тому мені здається, що журналіст має бути щирий і в своєму прагненні впливати на світ, керуватися доброзичливістю і якимись хорошими факторами душевними, а не прагненням заробітку. Він должен готов познавати что-то нове, он должен быть коммуникабельным и всегда с позитивом, с хорошим настроем быть, я думаю. Умным, красивым, веселым и правдивым. Так, як ви, такий неочікуваний.